Безпосередньо до будівельного маркету покупців не пускають. На вході до закладу кілька людей чекають оформлення замовлень, зроблених онлайн. Тільки після цього можна розрахуватися на касі та забрати товар. Я прийшов, в общем-то, за пілкою, там, щоб дерево піляти, а онлайн-торговля, скажу чесно, немножко не дуже удобно. Незважаючи на те, що магазин не працює у звичайному режимі, всі торговельні зали відокремлені обмежувальними стрічками. Наразі працює лише одна каса. Їх відкривають у залежності від чисельності покупців, аби не створювалися черги. Та через локдаун кількість продажів впала. Люди купують онлайн лише те, що не потребує особливої перевірки. Якщо казати за ці два дні, то зараз купують лопати для снігу і санки онлайн. Тому що це, в принципі, можна підібрати і не бачачи цього товару. У сусідньому гіпермаркеті можна купити продукти, засоби гігієни та газети. Все інше відокремлене стрічками. Але ці товари можна замовити онлайн або прямо у торговельній залі. Для цього облаштували кілька пунктів з оформлення послуг. Таким сервісом вже скористалась Олена. Жінка придбала кілька іграшок дитині у подарунок. Я зайшла на сайт Ашан, там багато всяких покупках, можна, ну, вибрала іграшки на подарок. Звісно, асортимент такий там не сильно великий. Проще, звісно, коли магазини все відкрито, доступно, ну, так легше. Ну, заказала. Мені це проблем ніяких не составило абсолютно. У самому торговельному центрі 75 орендованих майданчиків закрито 90%. Працюють лише магазини електроніки на видачу онлайн-замовлень та їжа на винос. Ми требуємо від наших партнерів повністю виконання законодавства України. В соответствии з цим, з 8 числа всі непродовольственные магазини закриті. Единственное, може бути какие-то роботи з інкасацією в перший день і все. Далі продовольственные магазини работають, гіпермаркет Ашан работает, но с закритими зонами, там, где не продтовари. Такі рейди почалися ще у березні минулого року, спочатку запровадження карантину. Та локдаун вніс корективи щодо конкретних обмежень. Ми цими рейдами здійснюємо перевірку та дотримання карантинних заходів з об'єктами підприємницької діяльності, тому що постанова Кабінету міністрів потребує закриття непродовольчої групи товарів, дозволено торгувати тільки продовольчими товарами. Під час цього рейду порушень не виявили. Загалом з 1 січня Олександрівським відділом поліції складено 6 протоколів на підприємців щодо порушення карантинних вимог. Згідно з постановою Кабміну, порушникам загрожує штраф – близько 17 тисяч гривень. Артур Туркін, Сергій Регеда, телеканал Z.